Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну економічну ситуацію в Україні. У нас в гостях президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Пане Володимире, я радий вітати вас у нашій студії. Навзаєм. Власне, хочу почати з теми, що є, мабуть, найбільш актуальною саме в економічному розрізі. Останні дні, останні тижні їдемо по місту, бачимо перед заправками величезні черги. От, власне, паливна криза. У чому причина або причини ваше бачення як економіста? Ну, звісно, ніякої іншої причини, крім логістичних, нема, оскільки під час завданих ударів по нафтобазам, по структурі нафтозабезпечення, Україна втратила можливість, по-перше, виробляти свої нафтопродукти, тобто був вщент розбитий Кременчуцький нафтопереробний завод. А по-друге, ті запаси, які були, вони якимось чином були знищені під час атак. Ну і дійсно, без надходження нових нафтопродуктів виникає такий вакуум, який необхідно заповнювати, а якщо він не заповнюється, тоді починається криза і тоді починається ситуація, коли ми дійсно бачимо або відсутність паливно-мастильних матеріалів, або за ними стають черги. Так, Володимир Володимирович, ну, зрозуміло, що навіть після 2014 року найбільший постачальник палива в Україну все-таки це була і Російська Федерація, і Білорусь. От, в принципі, ми знали, який у нас сусід, да? Що він у нас вже забрав Крим, тимчасово окупований зараз, яка ситуація є на Донбасі. От, з вашої точки зору, чому не наша, скажімо так, наша влада чи попередні чи нинішня не попіклувалась про те, щоб мати певний такий запас, який був, скажімо, у різних точках України, і щоб такої ситуації не виникло? Ну, дивіться, по-перше, треба зважати на той момент, що президент Зеленський, він прийшов у 2019 році, коли вже була вистроєна система постачання і спекуляціями нафтопродуктами якраз через структури, які були наближені до діючого тоді президента і через кума Путіна Медведчука, тому що всі ці напрями вони контролювалися якраз тою стороною. Більше того, після 2014 року, мабуть, Україна не продала той уваги, яка необхідна була цьому питанню, тому що дійсно начебто поставки були диференційовані між Росією і Білорусію. Ну, тобто ми, якщо не в Білорусі візьмемо, тоді візьмемо в Росії, або тоді вже може бути у Європі. Але воно, якщо було там перший рік було нормально, другий рік, там на шостий рік війни вже було не до цього, тому що поставки були регулярні. Ми мали доступ до і нафти російської, і переробляли її на Кременчузі, і мали поставку дизпалива і бензину з Білорусі. Хоча що з Росії, що з Білорусі, то все одна та ж нафта, все той же бензин і дизель. Тому так, на це не звертали уваги, тому що питання не стояло гостро. А з вашої точки зору, ну от ми бачимо ті судові процеси, які йдуть, ми бачимо, які плівки в тому числі сьогодні опублікували СБУ стосовно Медведчука. Чи має бути відповідальність за такі дії, що не було створено, скажімо, певного резерву і була відлагоджена фактично та ситуація в умовах не широкомасштабної, але тим не менше війни? Ну, з моральної точки зору так, повинна бути. А з економічною, ну, вибачте, це ситуація, коли не були прийняті досить однозначні закони, які забороняли би співпрацювати з агресією. Тобто це питання до парламенту в тому числі? В першу чергу. Угу. В першу чергу, тому що, ну, те, що не заборонено, те дозволено. І ми, думаю, що після нашої перемоги ми будемо мати великий кейс розслідувань, де буде видно, що співпрацювали
І після 2014 року співпрацювали з структурами або російськими, або якимись прокладками, що надавало можливість отримувати якийсь зиск, отримувати кошти, або допомагати підтримувати працездатність російським якимось підприємствам за рахунок нашого виробництва. Тому я вважаю, що це була недороботка, і це, ну, як це кажуть, знову не додивилися, як нас люблять казати, чи інше слово, знаєте, на букву П. От. Тому так, я вважаю, що це в першу чергу необхідна була бути ініціатива парламенту, яка би однозначно заборонила би працювати в тих напрямах і виробляла би інструменти, які дозволяли би диференціювати це питання, і в тому числі і з паливом. Тобто, якщо ми не можемо там закуповувати паливо в агресора, зі сторони агресора, необхідно було якісь довгострокові контракти, які б могли там поставляти нафту через порти. Необхідно було відновлювати свої нафтопереробні заводи. У нас їх було 8. На останній час працював тільки один. І бачите, це значить було, що вигідно не переробляти на своїй території нафту, не виробляти світлий нафтопродукт. А тоді, ну, тут зіграла з одного боку економіка, з другого боку корупція, яка надала можливість працювати з стороною агресора. А якщо говорити от в практичній площині, чи можемо ми говорити про якісь роки, коли ця паливна криза, хоча б якщо не зійде на нівець, але хоча б ми не будемо бачити тих черг, які є у нас зараз на заправках? В період війни сказати однозначно неможливо. Зрозуміло. І так. З іншого боку, навіть сказати те, що ми будемо постійно мати якусь кризу, це точно, тому що вона створюється штучно. Нам штучно створюється логістична криза, нам штучно продовольча криза створюється, штучно створюється і енергетична криза. Тому неможливо сказати, в який час, там, в якийсь період ця проблема буде знята. Дійсно, є намагання з наших западних партнерів нам допомогти. І з Польщі, і з Румунії на сьогодні надходять нафтопродукти, але це здорожчання в зв'язку з тим, що це логістика. По-друге, це вже перероблений нафтопродукт, тобто ми не можемо мати в себе нафтопродукти дешевше, ніж вони є в Європі. А в Європі вони дорожчають. На сьогодні вже нема 1,5 там євро. До 2 євро на сьогодні досягає ціна літра бензину. Ми бачимо, що сьогодні зростає курс євро, тому ми повинні... Сьогодні це 40 десь. Ну, це на вікні, якщо так. Там ми розуміємо, що є інше. Тобто на сьогодні, якщо бензин коштує близько там 55 гривнів, там дизель 58, ну, тобто на сьогодні ми маємо ще й занижену ціну, як я вважаю, тому що об'єктивна ціна буде дорожча. Так, а якщо от не торкатися питання ціни, там неважливо, скажімо, ну, зрозуміло, що для наших людей це важливо ціна, особливо коли війна, да, у людей мало грошей, тим не менше, от не зважаючи на ціну, чи можливо за рахунок європейських поставок, поставок з країн Євросоюзу, закрити той дефіцит, який є стосовно палива? Ну, я би на це дуже не розраховував, тому що на сьогодні в 6-му пакеті було нафтове ембарго закупівлю російської нафти, а російська нафта від 20 до 40% в різних странах Євросоюзу була, чи там дуже велика доля його поставок. Тому на сьогодні Європа сама шукає альтернативних поставок, вони на сьогодні намагаються знайти десь додаткову нафту або в Африці, або в Азії, для того, щоб замістити ці поставки. Але все це вимагає часу, вимагає додаткових якихось витрат на відбудову інфраструктур, або якщо це буде нафта, яка буде поставлятися морем, то необхідно інфраструктуру, порти переобладнати, або будувати нафтопровід з тих вже регіонів, де є надлишок нафти. Ну, це не один рік, я так розумію. Так. Так, тому сказати, що от завтра нам зразу Європа віддала свій кусень, вони самі дуже багато споживають нафти, і це питання буде стояти дуже гостро найближчими роками, навіть не днями.
Так, ну це зрозуміло, що в принципі у нас енергетика пов'язана з питаннями продовольчої безпеки. От хотілося б у зв'язку з цим і з тією кризою, яку ми маємо паливну, спитати вас стосовно саме продовольчого аспекту. Як ця криза може відобразитися на посівній? Зрозуміло, деякі території у нас є окуповані, деякі, на щастя, у нас є не окуповані, деякі є звільненими вже. От тим не менше, на тих територіях, де це можливо проводити. Як саме нестача палива, яку ми бачимо, може відобразитися на посівній? Ну, дивіться, глобально на посівню будуть направлені всі залишки, всі запаси, які можуть надходити в Україну. Тобто ми посівну все ж таки її зробимо і зберемо той урожай, який в цьому році нам буде можливість зібрати. Це дійсно буде там на 30-40% менше, ніж завжди, але це буде. Проблема на сьогодні інша, і про неї вже всі кажуть, тому що збирати урожай на сьогодні нікуди. На сьогодні ситуація з блокировкою портів, вона все далі стає критичною і критичною, тому що навіть якщо ми розблокуємо порти завтра, для того, щоб вивезти на сьогодні... Це Миколаїв, це Одеса в першу чергу. Це Одеса, це Миколаїв, це і там Ільчівськ, ну тобто всі порти, портова інфраструктура, яка на цей час працювала якраз на вивіз, тому що залізницею вивезти стільки зерна неможливо фізично. Нема такої інфраструктури. Більше того, навіть те, що на сьогодні вивозиться фурами або залізницею до Європи, вона не в змозі переварити, тому що в них порти не розраховані на такий об'єм. Тому це декілька питань, які є не тільки українські, а це глобальні питання. З цього боку Україні продовольча криза не дуже загрожує, тому що ми виробники продовольця. І у всьому світі, ну, Україна, вона розрахункова кормила десь 450-500 мільйонів жителів землі. Тобто це близько в 12-15 разів більше, ніж самих українців. Тому Україна може себе прокормити, і тут питання не стає. Але інше питання, що продовольча криза у світі може спровокувати іншу кризу, демографічну. Тому що з тих стран, де буде дійсно вже голод, люди будуть мігрувати туди, де загрози його менше. Тобто до Європи. Європа зіштовхнеться ще з більшим надходженням біженців, і ця ситуація критична, яка утворюється знову, я кажу, штучно. Це така гібридна війна з боку Путіна, яка реалізується поступово степ-бай-степ, для того, щоб з Росією почали домовлятися і почали розмовляти. А розмінною монетою в цьому питанні буде тільки Україна. Його більше на сьогодні у світі мало що цікавить. А от якщо говорити, знову ж таки, про світ, от ви сказали, що є можливість демографічної кризи, які ще можливі... Міграційна криза, не демографічна, міграційна. Міграційна, так. Міграційна, тобто переселення. Але демографічна криза буде, вона в Україні буде. От ми вже 3 місяці на сьогодні, як багато сімей розірвані і не спілкуються між собою. І я вважаю, що десь через рік можна буде багато роддомів ставити на паузу, тому що в нас це геноцид. Якщо не народжуються нові українці, то це є геноцид. А вони не будуть народжуватися, тому що не спілкуються на сьогодні у нас чоловіки з жінками своїми, тому що по об'єктивним причинам. Угу. От. А те, що стосується криз, які на сьогодні створюються, вони є, скажімо, похідною цієї війни, але, мабуть, вони створюються штучно якраз для того, щоб Європа стала більш м'якою в своїй риториці. І тут ситуація така: або ми однозначно перемагаємо Росію і ставимо її на місце, і вона починає працювати як цивілізована держава, або це буде повторюватися з регулярністю там раз там в 3-4 роки, тому що така війна вже показала свою ефективність. Так, от до речі, от скажімо, одна з новин останніх, які я читав, от скажімо, Шрі-Ланка, здавалось би, далека від нас країна, і тим не менше, там от дефолт є по факту. Тобто було у новинних сторічках така інформація. От чи можливо от подібні речі пов'язувати в тому числі з війною? Наскільки взагалі світ у таких питаннях є глобальним?
Так, світ в усіх питаннях глобальний, і на сьогодні в зв'язку з тим, що світова економіка на сьогодні знаходиться під тиском і має дуже великі інфляційні очікування, і по-друге, ресурси, які раніше направлялися на підтримку таких стран, як кажуть, третього світу, вони на сьогодні не направляються туди, тому що деякі там керівництва держав, вони, якщо частково підтримують Україну, частково направляють на подолання кризових процесів внутрі своєї держави. Тому на підтримання тих стран, як, наприклад, і Шрі-Ланка, нема коштів, і купівельна спроможність на сьогодні в світі падає. Тобто такі страни, вони мають дуже вузький спектр виробляємої продукції експортної. Це може бути або там какао, або там кофе, або ну, чай, там, скажімо, да, якщо так, ми так, беремо так. Ну, а якщо брати Шрі-Ланку, там ще й кокоси, да? Ну, тобто це такі продукти, які не переважають в продуктовій корзині середнього європейця і середнього мешканця світу, тому якраз вони йдуть на скорочення. Ну, в принципі, скільки там пачка чаю вистачає на місяць або на два, да? Тобто це не такий товар, що кожен день треба покупати. Або йдуть пониження по якості, або люди починають менше споживати, якщо там стосується там навіть тих какао-бобів. Ну, оця вся ситуація складається з того, що логістика розірвана, це ще одне питання світової логістики, і якщо розірвана на логістика, то зростає вартість одиниці на реалізації, і кількість людей, які можуть її придбати, скорочується. Оце криза, яка породжує іншу кризу. Тому з одного боку логістична криза породжує кризу споживання, криза споживання породжує новий інфляційний відток кільця. І тому на сьогодні подолання логістичної кризи, на сьогодні це одна з найбільших проблем, на сьогодні з ним зіштовхнулися всі. А от, до речі, от якщо ви вже почали говорити, у чому сенс саме цієї логістичної кризи, тобто як ви це бачите? Ну дивіться, по-перше, Україна і Росія були великим транспортним хабом. Китай йшов там в Європу, якщо не там морським шляхом, вони йшли залізницею, і залізниця ну, пролагала... проект десь 10 років тому новий шовковий шлях такий, який якого минає Росію. І на сьогодні він став там на перше місце, тому що вже Китай заявив, що він не буде будувати через там через Казахстан, через Туркменістан, там через Турцію вже новий шлях, який буде йти до Європи. Тим не менше країни ОДКБ, також і Туркменістан, і Казахстан. Дивіться, всі ці створення, вони є, скажімо, нестійкими, фізично нестійкими. Тому що ну, навіть наявність ОДКБ не привела до того, що країни ОДКБ вступили в війну на боці Росії. Ну, так, навіть було Білорусь. Десь тиждень назад засідання ОДКБ, да, де вони сказали чітко, що вступати не все. Будемо. Тому на це звертати увагу не треба. Більше того, по мірі того, як Росія буде стагнувати, від неї будуть відходити якраз ті найближчі сателіти, тому що все, на чому трималася там російська влада, це була або підкуп, або фінансова залежність, або ресурсна залежність. І це тренд такий, що будуть від цього відрікатися і будуть шукати нові шляхи збуту, нові шляхи взаємодії з Європою і цивілізованим світом, тому що попасти під санкційний тиск, під яким на сьогодні знаходиться Росія, не хоче ніхто, дехто його просто не витримає. Угу. От. Володимир Володимирович, я дещо хотів назад в нашій розмові повернутися стосовно палива, щоб закрити цю тему. От загалом, як подібна паливна, подібна енергетична криза впливає на ціноутворення, тобто на ту продовольчу корзину, яку споживають українці? Там є пряма кореляція, тому що в кожному продукті, який ми маємо на сьогодні на столі, або там в одязі, або в предметах якого побуту, є транспортна складова, от, яка в першу чергу залежить від вартості палива. І дійсно якісь там об'єми загально великі можна перевозити залізницею, але більшість продуктів, більшість товарів вони перевозяться автотранспортом. І чим більше в цій логістичній цепочці ланцюжку, який
доводить до кінцевого споживача більше транспортної залежності, тим і більше буде впливати вартість палива на кінцеву вартість, кінцеву ціну. Тому пряма залежність, і чим далі буде зростати вартість палива, тим більше буде зростати вартість кінцевого продукту. І тим більше буде розкручуватися маховик інфляції. Тому от, економіка, яка стійка, вона врівноважена. І якщо починає якийсь з там конфігурації, якийсь із складових починає вібрірувати, там або ціна мінятися різко, або настає дефіцит, то вся економічна ситуація вона стає дуже нестійкою. А у нас на сьогодні проблема не тільки з паливом. Ви зрозумієте. Тому вся ситуація починає отак там розхитуватися. І для того, щоб її вирівняти, необхідно дуже важка праця наших економістів і такий, знаєте, подекуди державний контроль. Угу. Пане Володимире, от питання, яке торкається в тому числі питання, вибачай за тавтологію, і логістики, і питання виробництва. От в умовах війни у 2022 році взагалі Україна, чи вона здатна буде експортувати якісь продукти на зовнішній ринок? Чи то стосується продовольства, чи інших товарів? Ну, по-перше, в першу чергу, дійсно, продукція сільського господарства, вона буде експортуватися, як тільки відкриються логістичні центри, як тільки відкриються порти, можемо називати напряму, тому що інших шляхів експорту на сьогодні в Україні Україна не має. В всьому світі попит зростає і ціна зростає. І Україна в цьому плані може навіть виграти. Тому що сільське господарство – це десь 25-30% було до війни ВВП, а на сьогодні це, можливо, буде і половина всього. Тому експортувати продукцію сільського виробництва ми можемо. По-друге, там металургійна промисловість. Ми втратили два дуже великих комбінати. Це ММК Ілліч, Маріупольський комбінат Ілліча і Маріупольський Азовсталь. Але в нас є ще багато виробництв, які можуть виробляти продукцію металургійну. І для цього принципово все є. От. Але ми при відновленні інфраструктури, при відновленні своїх місць, ми будемо саме споживати дуже багато будматеріалів і металу в тому числі. От. І скільки з нього можна буде направити на експорт, це питання, але попередні роки показують, що ми споживали десь 1/6 частину, тільки виробляємо металопродукції. Тому навіть якщо на сьогодні буде половина споживатися, інша половина буде направлятися на експорт. От. І третє, що було, це наші айтішники і наші заробітчани, які направляли валюту в Україну. Це питання. Тому що дуже багато людей виїхало, скільки з них повернеться, скільки з них залишиться там, скільки з них буде підтримувати тут свої сім'ї і отримуючи там кошти. Ну, так, але це буде ще один поток. Це ще одне джерело, яке буде наповнювати бюджет. І якщо буде дійсно предприйняті дуже ефективні міри для відновлення економіки, то дуже швидко ми побачимо позитивні зрушення. Все це можливо після того, як ми переможемо. Угу. Так, от до речі, щодо відновлення економіки, досить часто останні тижні доводиться чути таку цифру, от вона практично не змінюється з початку війни, як 500 мільярдів доларів, які необхідні саме для відновлення тієї інфраструктури. От ваша оцінка цієї цифри, тобто наскільки вона реальна, чому тоді, я бачу вашу реакцію, чому тоді ця цифра постійно кожного дня лунає по всіх каналах? Ну, це навіть не розрахункова цифра, тому що підрахувати дійсно ті зруйнування і ті речі, які на сьогодні потерпає Україна, перевести її в кошти, на сьогодні неможливо. Ну, по-перше, тому що війна ще йде. І щоденно в Україну летять ракети і зруйнують і житло, і інфраструктуру, і вбивають українців. Тому неможливо це порахувати, тому що ну як порахувати ціну одного людського життя, одного українця. Тут дуже багато буде чинників, тому що необхідно буде прямі втрати рахувати, після того втрачену вигоду, моральні втрати і репарації.
Я вважаю, що сума загалом тої шкоди, що завдала Росія, вона буде далеко за 1 трильйон доларів. Там буде декілька трильйонів, яка Росія повинна буде виплачувати декілька десятиліть, а може і сторіч. От. А казати про те, що існує якась цифра, от скажуть там, інфраструктура зруйнована там на 100 мільярдів доларів. Хто її рахував? Хто рахував, як зруйнована? Хто рахував, скільки буде на відновлення? Тобто експертна оцінка потрібна? Це буде робити якась міжнародна організація, яка буде приводити все це дійсно до яких ринкових цін. Тому що, а на яких цінах ви рахуєте? Рахуєте по цінам, яке було збудовано, або рахуєте по цінам, скільки буде коштувати його відновлення? Вибачте, зруйнувати там Кременчуцький нафтопереробний завод, який був побудований ще за радянський час, це одне питання. А скільки буде построїти аналог, побудувати? Або там залізничні колії, які, або мости, скільки коштував мост, який там стояв 50 років, а скільки буде його відбудувати, відновити. От. І якщо це буде із сучасними матеріалами, якщо це буде там з використанням техніки сучасної, яка буде вартувати ще більше. Крім того, як можна порахувати на поточний час, якщо ми не розуміємо, скільки буде коштувати подібні роботи там через півроку, через рік, зважаючи на те, що на сьогодні у всьому в світі там є інфляційний тиск. Тому так назвали 500 мільярдів, нехай буде 500 мільярдів, як би там, да, там, але я вважаю, що ця цифра недооцінена і цифра буде ну, так, в рази більша. От, до речі, ви згадали про репарації, є таке поняття як репарації, контрибуції, да, від країни-агресора. От взагалі, як ви бачите, чи є механізм, скажімо, щоб Росія навіть не напряму ну, от, сплачувала, скажімо, ці кошти да, після перемоги, а от, скажімо, є питання заморожених активів. Чи можливо, чи є механізм взагалі міжнародний певної компенсації за рахунок тих активів, які є заморожені? Вони не є конфісковані, наскільки я розумію, але є певна заморозка. Так, так. Ну, на сьогодні механізму, наскільки я знаю, немає, але це питання більше юридичної площини. Але світова спільнота каже про те, що вони розглядають цей вопрос для того, щоб прийняти відповідні законодавчі зміни для того, щоб можна було конфіскувати і направити на відновлення України. А що стосується контрибуції, то, наприклад, якщо ми зважимо на приклад Другої світової війни, то коли почала відновлюватися економіка Німеччини, тоді з кожної там марки, яка ви заробляли, вони направляли на контрибуції десь 30-40 там фенінгів, да? Тобто, якщо після того, як буде зафіксована наша перемога, після того, як буде відновлена інфраструктура, тоді буде поставлене питання щодо зняття санкцій. От, вони все одно будуть зніматися через якісь там через якісь роки, але вони будуть зніматися на мій погляд таким чином, що ви нафту поставляєте, але там половина коштів, які ви отримаєте, вони будуть напрягатися на виплату контрибуції Україні. Тобто газ ви можете поставляти до Європи, але половина коштів, чи там 20%, це буде вже вирішуватися світовою спільнотою, буде направлятися на відновлення України. І от таким чином будуть формуватися контрибуційні вимоги. Тому що на сьогодні Росія не в змозі... Буквально 15 секунд. Дякую. Росія на сьогодні в тому стані, яка вона знаходиться, вона не в змозі покрити всі збитки, які вона принесла Україні. Пане Володимире, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. На все добре. Слава Україні! Героям слава!